Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні пропоную вам приготувати бюджетно, дуже простий, максимально швидко, але неймовірно смачний і ніжний бісквітний рулет. В чашу відправляю 5 яєць категорія С1. Додаю дрібку солі для балансу смаку, 140 г цукру, ванільний цукор 5 г. Добре збиваю міксером, і як для будь-якого класичного бісквіту на даному етапі потрібно добре збити яйця. Вони мають збільшитись в обсязі, побілішати, та слід від вінчика має залишатись на поверхні, не надто швидко розтікатись. На це піде хвилин 6-8 на високій швидкості звичайним міксером. До яєць додаю 180 г борошна. Розпушувач я не додаю, бо бісквіт і так виходить дуже повітряним, за умови, що добре збиті яйця. Просію половину борошна та обережними і впевненими рухами знизу вгору перемішую. Коли всі грудочки розійшлися, вливаю 60 г гарячого молока і знову ж таки перемішую до однорідності. Довго мішати не потрібно. Просію половину борошна, що залишилось, перемішую. Занадто довго вимішувати бісквітне тісто не потрібно, щоб воно не втратило свою пишність і повітряну структуру. Але дуже важливо, щоб розійшлися всі грудочки борошна і можна переходити до випічки. У мене деко 35 см на 30 см. Застилаю його папером для випічки, виливаю бісквітне тісто і розподіляю рівномірним шаром. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів, режим вверх-вниз без конвекції. Пропікається бісквіт дуже швидко, буквально 10-12 хвилин. А поки підготую начинку. Я беру найпростіший та найдоступніший варіант. Це яблучне повидло домашнього приготування. Як бачите, в мене воно дуже щільне, тому, щоб зручно його було наносити на бісквіт, я пробиваю його блендером до посвітлішання та більш легкої і м'якої текстури. Бісквіт вже спікся, обов'язково проходжусь лопаткою з бочків, де тісто торкається дека, і одразу ж знімаю його і залишаю на 3-5 хвилин відпочити. Далі бісквіт необхідно обережно перевернути на аркуш паперу і зняти той папір, на якому випікали. Перевертаю назад, щоб вам показати, яке вийшло тісто. Погляньте, бісквіт виходить дуже еластичний, він зовсім не ламається при згортанні, тому його не треба згортати для охолодження. Він дуже пружній і в той же час ніжний. Це найкращий і найлегший рецепт приготування бісквітного рулету. Обережно хлібним ножем зрізаю края, тому що зазвичай вони підсихають при випічці і можуть ламатися, коли буду згортати рулет. Але це не обов'язково. Перевертаю лицевою стороною донизу. І ось цей край, де буде кінець згорнутого рулету, я зрізаю під кутом 45 градусів. Так рулет красиво згорнеться. Згодом побачите. Я просочую звичайним молоком, люблю, щоб він такий дуже просочений був. У мене йде на це приблизно до 150 г молока. В молоко можна додати який-небудь лікер або використати для просочення каву чи зробити сироп з води та цукру. Начинку я обрала бюджетну, джем або варення знайдуться на кожній кухні. Звичайно ж, ви можете приготувати будь-який крем, який вам подобається. Я показую найпростіший та найдоступніший варіант, але не менш смачний. Джему знадобиться приблизно 300 г. Також промазую край, де буде кінець рулету. І тепер, допомагаючи собі папером, згортаю щільний рулет. Але не перестарайтесь, якщо прям сильно здавити, то він може трішки тріснути. Тому не поспішайте, потихеньку загортайте.
Якщо рулет не пересушений і ви слідували всім моїм рекомендаціям при приготуванні, у вас має вийти ідеальний бісквітний рулет. Тепер згортаю в той самий папір і прибираю в холодильник для просочення десь хвилин на 30. Але якщо не терпиться, можна й одразу дегустувати. І бачите, той край, що я відрізала під кутом, рівненько лягає на рулет. Я відрізаю края, щоб він охайно виглядав. Звичайно, для домашнього чаювання це робити не обов'язково. І погляньте, який він у розрізі. Перекладаю в тарілку для подачі і вже можна пригощатись. Рулет і так доволі апетитно виглядає, але ж можна його і прикрасити. Worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the skies. As long as you Рулет виходить дуже ніжним і смачним. Я думаю, що немає сенсу його порівнювати з магазинними хімічними рулетами. Тут все натуральне з якісних продуктів. Як бачите, трудовитрат мінімум, результат прекрасний. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!